Листоноша Надія Приходько розносить пенсії в селі Смяч. Це північ Чернігівщини. Жінка розказує, раніше працювала в одному селі, а після реформ у Курпощі за нею закріпили 5. І тепер за день обходить 1,5-2 сотні дворів. Приносить гроші, газети та різний крам. В основному беруть олію, вермішель, консерву, конфети, печені, все, порошок, мило. Платять Надії Приходько 3,200, які зараз тарифи на доставку пенсії жінка не знає. Каже, якщо наступного року пенсії не носитиме, люди ображатимуться. На карточку, це ж нам... Якщо на карточку, то це ж треба ставити чи банкомат, чи просити когось, аби хтось їхав та знімав гроші. А так ми їм приносимо, у них гроші на руках, вони куди їм треба, туди й витрачають. І розподіляють. Надія заходить в хату Лідії Ворушило. Жінка саме білить піч. Каже, із хати виходить хіба в сусідню крамницю, а з села не виїжджала років 10. Скоро вже залавки мені дадуть, а не то. Мені жена у двор принесе і каже, пожалуйста, напади гроші. А я куди пойду? І вона ж мені не обдурює. Мені карточка не треба, мені хай поштарка носить і що. Генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський написав відкритого листа прем'єр-міністру. Говорить, тарифи на доставку пенсії не мінялися з 2004-го. Нові два міністерства – інфраструктури та економічного розвитку – затвердили в листопаді 2017-го, а Міністерство соціальної політики не підписало. Виходів із ситуації, говорить, два. Перший – Мінсоцполітика таки підпише тарифи, другий – такий. Давайте просто винесемо це на відкритий тендер. На ринок, і нехай ринок скаже, скільки ця послуга коштує. Ми готові прийняти участь в прозорих, чесних тендерах на послугу доставки пенсії. Що відбулося попереднього року? Збитки по доставці пенсії – мільярд. Тобто ми взяли 400 мільйонів нормальної прибутку, зазнали мільярд збитку, отримали 500 мільйонів збитку в компанії. Віце-прем'єр Павло Розенко каже, час вирішити проблему ще є шляхом перемов. За доставку пенсії сплачують 2,5 мільярди. І збільшення суми, говорить віце-прем'єр, ставить під питання підвищення пенсій. Бо на доставку та самі виплати фонд має ті самі кошти. Ми не можемо сказати чітко, наскільки він є об'єктивним, завищеним, він заниженим, ну, і що все тариф складає «Укрпошта». Я думаю, що жоден уряд, який би він не був, не допустить того, щоб ну, пенсія українським пенсіонерам отримувалася. Торік у схожій ситуації «Укрпошта» і Пенсійний фонд дійшли згоди. Компанії компенсували 500 мільйонів на покриття збитку. За словами директора, суми вистачило на півроку. Дмитро Грінченко, новини